хочу знову поділитися. Такий коротенький вступ. На минулому тижні я працювала в місті Перпіні. Київська область, я думаю, що ви знаєте. Ми з ними працюємо вже рік, у них є досить багато результатів. Хоча я можу розказати про результати багатьох громад, якщо у нас буде можливість. Я думаю, що у нас буде можливість. Я поділюсь конкретними ідеями, конкретними успіхами, що разом змогли зробити. Починаючи, до речі, отак от з першого круглого столу, коли громада збирається. І там досить цікава була ініціатива з боку органів місцевого самоврядування. Вони вирішили, що було б добре започаткувати таку ініціативу, яка би, скажімо, підвищувала грамотність населення. Інвестувати в грамотність населення, місцевий бюджет, і організували таку школу, яка називається там школа грамотингу. Ну, тобто суть в тому, що кожен з мешканців міг долучитися вступити в цю школу. Місцеве самоврядування залучає, ну, тому що школа ще не закінчилася, триває навчання різних абсолютно, я би сказала, спевненістю найкращих лекторів зі всієї України, які навчають мешканців розробляти проєкти, створювати ідеї, це може бути бізнес-ідеї, це може бути соціальні проєкти. І абсолютно в різних напрямках, не тільки в безпеці.